самага ранку чуць тыя ж галасы. Кожны дзень падымацца на гару. Яна як учора, так і сёння, у снезе і ў пяску. Гэта наш сапраўдны высілак і спакой. Знакі ты маляваў усцяж нашых шляхоў, каб не згубіцца нам у ветры слоў. Пасярод сляпой пустыні хто раскажа нам пра любоў? Як любіць, калі ты болю не знайшоў? Так, кожны боль выяўляе запал нашых душ і змушае сцішаць волю нашых сэрц і садзіць ружы ў терне сваёй зямлі. Увечары будзеш шукаць сэнсы мінулых падзей, па нотах ціха збіраць спеў учарашніх дней. Можна доўга не згаджацца, злавацца і падаць у адчай, толькі неба ўсё трывае і ты трывай. Так, кожны боль выяўляе запал нашых душ і змушае сцішаць волю нашых сэрц і садзіць ружы ў терне сваёй зямлі. Я знайшоў скарб сусвету ў адзінай хвіліне, калі неба аб'яднала ўсіх нас у адно. Чысты вобраз, святы голас не пагардзіў мной, падарыў мне цяпло. Кожны вечар і ноч ты цярпі і заховай свой успамін пра штодзённай падзякі плады западораны ветрам уздых.
соромяться зла, соромяться всього того, що не Божає. Варто йти далі. Завжди ось гэта спокуса, затримання і сказати собі, що ще завтра не день йде. Сьогодні нічого не поспію вже. У гэтай стації варто припомнити ось ці моменти нашого життя, коли хотілося нам затриматися, коли хотіли почекати, відложити навертання на завтра, сповідь перенести. Тому що це є той момент крижової дороги, который приклад дал нам Иисус. Для того, как мы были счастливы. Допомагають людям, які до їх звертаються. Просто. Я не маю зачинення один до одного. Крок по кроку чиняють своє серце для тих, хто до їх звертається. І це різні проекти. На сьогоднішній день десятки різних дієцези так само не можуть відрознюватися. Хто які має можливості, і костюм локальний, який має можливості. Коли говоримо об національному Caritas, то нашим заданням національного Caritas це допомагати соціальним реалізувати свою діяльність. Мозоли! Мозоли! Тихо! Кайф! Мозоли! Можно выйти? Давайте мозоли! Давайте его унесем просто. Смотрите. Нет. Вот это давайте туда. Нет, кружки там классно. Это самое ужасное, что мы пока не разобрали. Когда человек ест. Самое ужасное, что можно снять из Мастер-класс, как надо есть красиво. Настя,
Ладно, там в банке останется. Радуем вам, пойдем. Зустранимся, аллилуйя, зустренимся. Аллилуйя, сустренимся, аллилуйя, сустренимся. Аллилуйя, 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 сустренимся. аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, сустренимся. Беларуси дорогие, своей ответной машиной своей. Берегчи свою природу, вміли захопляться гэтым светом, так як гэта ўмеў рабіць святы Францішак. Нумар 133. Акрамя таго, гэты спеў прасілі заспяваць для Людмілы. Затишился весны, Бог всемогутный, ради только нашу хвалу. Славляйте, вскрикайте имя Бога, спевайте Господь Ему. Тобі, Боже, за світлого брата, любов розтворили Твою. Святлого даруєш, ім'я святляєш, ім'я восхваляєш Твою. Хвала Тобі, Боже, за смерть, за сестру нам, початок скончення життя. Тут нашу хвалу. Хваляйте, вскрикайте ім'я Бога, співайте госанна Йому. Попросим крышечку поплотнее. Так само варто вспомнить, что было ранее на крыжовым шляху. Мы сегодня разважали это. Як велика есть Божья любовь, як она нам дать новое лицо. Накольки это великая любовь, которая сегодня нам показывает, не треба бояться Бога. Не треба сумніватися, чи Бог пробачить, чи Бог не пробачить. Треба відказувати любов'ю на любов. І імкнутися, шанувати Божью любов. Дякувати Богу за любов, яку Він так полюбив нас. Конечно, я иду за мной. Все народы славят Бога, заспевала земля, земля. Сегодня радость на Сионе, ангелы ходят с неба, с неба. Все народы славят Бога, заспевала земля, земля.
Господи Иисус Христос. Я гляжу, что ты есть самый, я мать, что прошлый год, я уже 11 год, тут и ты есть самый славный. Только, на жаль, с каждым годом меньше и меньше вас становится. И вы вельми быстро стареете, так и вам уже тяжко, не ведомо что. Але я вас вітаю завсёды і запрошую до нашої святині. Ну, як завсёды, по дорозі до Буслава вас вітає Маті Божа Альковицька. Це у цудовному образі. І я вас сердечно запрошую до нашої святині. Ну, і сьогодні відома урочистість апостолів Петра і Павла. Я вам ваші телегринки сьогодні походять в мені, но я маю таку надію, що ви вже його повідчували до раніці. Я так само навчаюся до цього відчування. І нехай апостол справді буде опікуном і справді керівником у духовному житті, допомагає в цьому духовному житті. Ну, і сердечно запрошую, ну і напевно ви трохи так розжарені, я вас трохи. І хочемо так само прославити Маті Божу у гэтай святыні, у Альковічах, у гэтым цудоўным абразе, які тут захоўваецца, і заспяваць так само у яе гонар. Може, лепей ви зайдете і перед нею заспіваєте їй. Мария, ты свете принесла добрую новину, что в лоне своим ты носишь Бога Сына, да этую новину с хорами анёлов Ольковицей святыни благословим мы. Не в великим городе, а у теплой вёсы поселиться Мати пожадала. И сорос росополю у синих волошках, у Ольковичах святыня постала. Мария, ты Альжбете принесла добрую новину.